В рамках Ukrainian Week in London представники України і Великобританії обговорили перспективи розвитку відносин між країнами, в тому числі і в аграрному контексті. Даному питанню було присвячено дві панельних дискусії. Брексіт, по суті, створив умови блакитного океану для українських продуктів харчування на ринку Великобританії. У той же час британський ринок – це виклик для українських товарів в контексті сертифікації. Вихід на цей ринок для українських компаній відкриє двері на глобальні ринки, сказав у своєму виступі екс-міністр аграрної політики і продовольства України Олексій Павленко.